У Кам'янському вибухнув мікроавтобус. Є постраждалі. На місці працює наш журналіст Ольга Михайлова. Від неї дізнаємося деталі. Вітаю, Лейло. Автобус вибухнув на розі вулиць Москворецької і Сачко. Постраждав водій, зараз він знаходиться в реанімації. Вже відомо, що постраждалий чоловік 1969 року народження. Він – директор комунального підприємства «Трамвай» Віталій Чернявський. Повідомлення надійшло на початку 4-ї години про те, що на перехресті місця вибухнув автомобіль. По приїзду було встановлено, що місцем події є перехрестя. Автомобіля перебував 69-го року народження місцевий громадянин. Він отримав тілесні ушкодження, його було доставлено до лікарні міської швидкої допомоги для надання йому медичної допомоги. На місці досі працюють співробітники поліції, вибухотехніки. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Лейло,